честь даже физически не да. А вопрос главный, ну, как по мне, более расширенный, что сегодня не освоено очень значительные средства, да, в бюджет. То есть мы здесь порой эмоционально спорим за цифры, люди приходят, что-то просят, депутаты дальше принимают там, значит, в активном процессе, но на выходе мы видим, ну, такой результат. То есть вопрос такой, надо, наверное, как-то уже сейчас готовиться к тому, чтобы, ну, не повторялось это в следующем году, чтобы мы все-таки, ну, подошли к этому вопросу так, чтобы, ну, все средства максимально были использованы в следующем году. Я с вами тоже погоджуюсь, и что хочу сказать, что використання бюджетних коштів – це не проблема одного головного розпорядника чи окремо виконавчої влади. Ми з вами зустрічаємося тут і втрачаємо свій час. Сьогодні вам вчора повідомили про те, що тут буде відбуватися першокрокове виконком, відклали свої справи, відклали всі свої робочі питання, дехто приїхав зранку з іншого міста, для того, щоб потрапити на виконком стрибнути. І ми ці питання приймаємо. Надалі вони йдуть на комісію і деякі питання, які ще в квітні місяці, були зрозуміло, що в нас не буде використання бюджетних коштів. Де по деяким проектам, де там потрібно, ми зайшли в довгі експертизи, де експертизи там стосуються там якихось історичних пам'яток, і вони там знаходяться в Києві і надовго. Нас, ми розуміємо, що будуть насвоєні деякі кошти. Ми пропонували їх перерозподілити. Кожного разу, коли люди з вулиці Судові, згадуйте про те, що ми на неї виділили кошти вже давно. Ви бачите, яким запитали. Коли ми бачимо, що решітки стирчать на 5 сантиметрів, і вода туди не приймається, а зараз буде сезон дождів, там буде дощів, там буде басейн. Кожного разу згадуйте, що в квітні місяці ми з вами, разом з вами, виділили на це кошти. Проте воно нам прийшло питання бюджетної комісії. Кожного разу, коли ви будете на приміщенні, коли ви будете їхати до одного єдиного садика дитячої школи, і будете йти по коліну будівлі, там отакі парфани, ви згадуєте про те, що ми ще в квітні місяці виділили на це питання кошти. Потім перерозподілили кошти разом з вами тут на цьому виконкомі. Проте вони не були погоджені, невідомо з якихось речей, не буду казати. Мені здається, я знаю, що не буду казати. Тому насправді питання використання коштів ефективно – це питання синергії назва виконавчих органів і депутатів міської ради. На жаль, цієї синергії сьогодні ми не спостерігаємо. Я сподіваюся, що найближчим часом ми сплануємо нормальний бюджет 2019 року і працюємо 2019 рік, як можна сказати, в передостанній нашої каденції, щоб було видно, що можна працювати разом. Ой,